Портретовішання – такий термін винайшли громадські активісти. Він означає неприємну звичку нашого часу, яка зберігає у собі радянські традиції. Йдеться про те, що у кожному кабінеті будь-якого керівника поряд із державною символикою обов'язково висить портрет президента. Між тим, обличчя керівника країни не є символом, стверджують представники громадських організацій. Вони хочуть звернутися до Верховної Ради із вимогою законодавчо заборонити повсюдне портретовішання. Ірина Каблоцька заглибилась у питання. Гостинні хазяйки книжкового магазину кажуть, що зараз настав досить спокійний період у продажу товарів із державною символікою. А от перед 1 вересня був аншлаг. Заклади освіти закупали комплекти інформаційних плакатів і додавали до них портрети президента. У копіювальному центрі, розташованому поряд, можна замовити необхідний розмір зображення для будь-якого приміщення. Кому-то в кабінет потрібно під определену рамку, определений розмір. 40 на 50 печатали, 40 на 60 сантиметрів. То все це, или в обл. Адміністрацію, или в республіку. Ми придбали останню у цій партії товарів світлину голови країни. Портрет президента країни як частина куточків із державною символікою може скоро опинитися поза законом. Принаймні, на це розраховують дніпропетровські громадські діячі. Тому, можливо, краще залишити його вдома? Останнім часом держустановами та кабінетами чиновників мандрують неспокійні люди. Їх дуже турбує, за якими правилами портрети президента та місцевих чиновників дорівняли до національних символів. Я лично зняв в кабінеті у свого товариша, представителя правоохоронних органів. Після того, як я йому розказав, провів з ним, скажімо так, об'яснительну роботу, о тому, що це от наслідя Совка, тоталітарного режиму, це от ближе к культу личности, к ідолопоклонничеству, он мне позволил его снять. Активісти поки що займаються просвітництвом, то роз'яснюють чиновникам, очільникам шкіл та лікарень, що відбувається підміна понять. Портрети керівників – не ікони і не прикраси робочого місця. Просто всі 25 років незалежності країни ми дотримуємося радянської традиції схиляння перед командуванням. На прошлой неделе в городском совете при уборки в некоторых кабинетах, там, да, вот этой новой властью, назовем так, да, кабинеты освобождаются, одни уходят, другие приходят. Мною с интересом были увидены, обнаружены, так сказать, портреты Ющенко. Они в человеческий рост. На типографську продукцію для кабінетів у держзакладах витрачаються кошти платників податків. Треба законодавчо заборонити вішати портрети в кабінетах, вважають громадські діячі. Між тим, нинішня влада негласно схвалює традицію. Це ж ініціатива, вона, можливо, не буде підтримана. Є і такий варіант, тому що ті, хто зараз знаходиться у владі, всі сподіваються, що завтра, може бути, це буде їх портрет. Суперечки стосовно портретовішення то затихають, то розгораються із новою силою при кожній зміні влади. Та є у місті заклади, на які ці процеси не впливають. У кабінеті директора місцевого театру «Ляльок» висить портрет свого вищого керівництва. Можна сказати, що це не тільки мій, але і театральний духовний наставник. Кукла із нашого спектакля, держаща в руках український флаг, у якій прикреплен значок нашого міста. Обратите внимание, и плюс шапочка цветов Днепропетровского Днепра, сине-бело-голубая. Вот все это вместе очень точно передает наше внутреннее состояние. Тобто трохи фантазії, кабінет директора навчального закладу теж може стати теплішим, а робоче місце чиновника – не таким пафосним. Тим більш, що жодних інструкцій для цього не існує. Хоча тут не зайве заглибитися в історію питання. Никаких инструкций или положений о том, что нужно вешать в каждом присутственных местах, в принципе, не было. Но это была такая обычай, такая традиция, и буквально известно об этом, скажем, с начала 19 века уже, когда даже в кабаках вешали портреты императоров. И причем, если вошедший в кабак не снимал шапку, увидя портрет імператора і царя, значить, це було наказуємо. Збереглося багато рапортів про подібні випадки. Були случаи, коли не тільки произносили слова, але і розбивали ці портрети, скажімо, які були остекліні, і розривали самі портрети. Такі рапорти обычно закінчувалися тим, що їх відправляли в жандармське управління, чека арестовували, сажали його в тюрму. Можливо, міцна історична пам'ять і гальмує зміни у менталітеті чиновників різного рівня. Сама ж історія і розсудить. Отдам отделу современности, который этим занимается. Ірина Каблоцька, Володимир Черенков, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.